Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні в нас в гостях народний депутат України Ірина Верещук. Вітаю вас. Вітаю. Ну, я думаю, що перше таке питання, от як ви можете прокоментувати, що Стерненко став не підозрюваним, а став фактично жертвою? Тобто це нормально, коли, в принципі, в країні така публічна резонансна справа, і ми бачимо, як фактично усю правоохоронну систему можна змусити зробити те чи інше рішення? Ну, от як ви можете прокоментувати, і як з вашої точки зору, чому так сталося? Ну, дивіться, найперше, я точно з юридичної точки зору не буду це коментувати, тому що не є в справі, не є слідчим, не є прокурором і точно не є суддею. Тобто я не хочу в такий спосіб тиснути на слідство своєю оцінкою, яка, по-перше, не буде фаховою, а по-друге, буде недоречною. Однак, політичний коментар, звичайно, я можу зробити і вважаю, що маю на це право. Мене дивує ситуація не тільки по Стерненку, я і про Стерненка теж зараз говорю, коли ми маємо наочні приклади, так? Тобто, ймовірних злочинних діянь або бездіяльності. І, на жаль, правоохоронна система виявляється беззуба, неспроможна дати юридичну оцінку тим чи іншим діям або бездіяльності. І в кінцевому результаті, ви ж пам'ятаєте, справа Стерненка не цього року. Це справа, яка тягнеться скільки? Ледь не три роки, так? Три чи чотири. Як і справа Бузини, як і багато так, інших справ. Так, як і інші справи. От про що я говорю, узагальнюючи. Тобто, коли ми говоримо про реформу поліції чи реформу інших органів, чи навіть створених органів нових, таких як ДБР, НАБУ, НАЗК і всіх решта, ми мусимо визнавати, як політики, які, в принципі, долучалися, не я особисто, але політики попереднього скликання долучались до створення, так, до реформування, виділення коштів, залучення донорських коштів, до таких органів, так, які насправді виявились неспроможними захистити життя і здоров'я наших громадян, відновити і встановити справедливість. І ось ці останні прояви, як ви знаєте, так, які там, наприклад, поліцейський участок, ну, от зараз те, що ми розглядаємо, те, що у всіх на устах, коли знущання тортури, так, з ознаками тортур над свідком і так далі, призвели до розформування відділків. Так, зараз ці люди сидять за ґратами, їм обрана міра міра запобіжного заходу. Але це ж говорить про безконтрольність, це говорить про неможливість керувати процесом. А ви не вбачаєте все ж таки взаємозв'язок між закордонним фінансуванням так званих реформ і негативним результатом цих реформ? От ви приведіть мені, будь ласка, приклад хоча б якоїсь все ж таки нормальної реформи, де можна показати дійсно, ми зробили, ми показали результат, це гарно, це призвело до якихось позитивних змін. Ну, тобто, чи є такі приклади? Якби ми не мали прикладів інших країн, не України, я би сказала, що дійсно це негативний, так би мовити, зв'язок. Але, на жаль, я маю приклади інших країн, таких як Польщі, які свого часу, наприклад, користувалися донорськими коштами, в тому числі німецькими, в тому числі американськими. Я говорю про 90-ті роки. Я вивчала їхню історію, добре знаю, як вони оцей процес встановлення проходили. Це не теперішня Польща. Давайте порівнювати себе з тією Польщею, яка була на початку 90-х років. Але ж ви пам'ятаєте, що тоді кредитори списали безліч боргів Польщі? Просто... І це теж була їхня робота. І це теж була їхня робота, яку ми чомусь не провели. Так, ну, ми не були правонаступниками Радянського Союзу, це взяла на себе Російська Федерація, але ми могли б попрацювати над нашими борговими ямами. Ну, така була політика. Я не буду зараз оцінювати увесь період незалежності України, але тим не менше, прямої кореляції між грошима, донорськими грошима на ті чи інші органи правоохоронні в Україні, чи навіть судові, ви ж знаєте, що там і Вища Рада Правосуддя, і інші громадські ради, ну, що тільки не роблять. Закордонні інтереси досить великі, ми це знаємо. Але ні, давайте так, прямої кореляції, я завершу, між тими коштами, які виділяються, і негативним ефектом немає. Інша справа, як ми використовуємо таку можливість, як ми готові використовувати кошти, але постривайте, які кошти гібриди, ж вони контролюють. Вони перетворюються. Прошу? Кошти ж ті, хто дає, вони контролюють, вони виписують програми. Вони... Ні, ви будете подивовані.
дипломовані. Просто вони віддають і все, чи як? Ну, це тоді хабар якийсь за кордону, який освоюють наші силовики, наші там службовці. Тобто, якщо вони не контролюють, куди саме йдуть ці кошти, то це вже можна сприймати як просто корупцію на високому рівні, коли за кордону просто заходять гроші на хабар під те чи інше питання. Ну, і чи я правильно розумію? Ну, логіка ж якась повинна бути. Якщо вони дають кошти під реформи, вони вимагають все ж таки, щоб ці реформи були впроваджені так, як вони рекомендують. Якщо їм щось не подобається, якщо силовики наші ці, чи там суддівські органи, якщо вони не працюють в по тій програмі, вони просто не дають кошти. Якщо вони дають кошти, тоді вони працюють і вони вимагають, щоб вони давали той результат, який повинен бути в розумінні тих донорів, інвесторів. Ну, це ж правильно? І тоді ж очевидно зрозуміло, що якщо вони дають рекомендації, контролюють виконання цих рекомендацій, і ми бачимо негативний результат, це результат цілеспрямований. Чи не так? Ні, я не погоджуюсь. Аргументуйте. Це трішки складніше, насправді. От ви кажете, чи вони контролюють проходження і використання коштів, які надають. Я була декілька місяців тому у Європейському, зокрема, в НАТО і в Європейській комісії, в парламенті європейському, і запитувала у наших, так би мовити, там є група депутатів Європейського парламенту, які відповідальні за Україну в частині виділення коштів. Тобто є спеціальна група, так би мовити, друзів України, які лобіюють, які пропонують, так, ну, бо це дійсно треба пролобіювати, це велика робота, бюрократична, європейська бюрократія, це дійсно притча во язицях. Ну, тобто вони не контролюють, Ну, будь ласка, можна я завершу? І я запитувала, бо тоді стояло питання використання донорської допомоги, як ви пам'ятаєте. Я часто на ток-шоу, власне, зверталась, бо це був тільки початок нашої роботи, і я зверталась до наших європейських партнерів з проханням показати аудит, як вони проконтролювали виділення і використання коштів. І от мені наші європейські партнери пояснили, що ви ж не колонія наша, ми не зобов'язані вам кожну копійку контролювати. Ви ж самодостатня держава, яка себе поважає. Ми ж з вами працюємо як з партнерами. Ми ж виділяємо ці кошти не для того, аби їх вкрали. Ми хочемо і віримо, що ви нам партнери, ви наші союзники, і ми виділяємо вам кошти. І ви, звичайно, фрейми, рамки є, на що там програма і так далі. Але достеменно перевіряти кожну копійку, ми перепрошуємо, і мене це вразило. Я була не готова, я думала, що вони справді мають більш детально перевіряти. І потім я зрозуміла і помилковість свого судження, і помилковість свого підходу. І дійсно, якщо б так було, то ми б були колонією, ми дійсно би тоді говорили про зовнішнє управління. Якщо б ті кошти, які виділялись, так як ви кажете, були проконтрольовані до останньої копійки. Але постраждали. Нам кажуть, ми вам дали мільярд. Дали вам модель, як ми це бачимо. Дали тих експертів, які це робили в інших країнах, ну, як нам кажуть. Ось це ті експерти, які в Литві, в Латвії, в Румунії чи в Польщі робили. Давайте порадимося, давайте ми вам допоможемо зі спроможностями, тобто освоїти ці кошти, правильно оформити, ну і так далі. А ви вже будьте добрі, зробіть ефект цих коштів самі. Гаразд. І тут я погоджуюсь з цією позицією. Але ми просто моделюємо ситуацію, що, наприклад, з бюджету України виділили кошти для того, щоб Мін'юст Сполучених Штатів реформувати. І просто профінансували американських чиновників, щоб вони, по нашим рекомендаціям з України, вони зробили якісь певні у себе реформи. Я думаю, скандал був би настільки великий, що навіть це важко уявити. Це б і втручання у справи Сполучених Штатів, і там закордонна там агресія, і таке інше. Ну, тобто це був би скандал. А якщо ще поставити наголос на тому, що ці гроші, які виділяють з бюджету України для реформування Мін'юсту Сполучених Штатів, ще й безконтрольні, тобто це хабар фактично чиновникам Сполучених Штатів, то це був би ще більший скандал. А в нас це норма. Ну, з вашої точки зору, це нормально? Дивіться, насправді, якби США звернулись за такою допомогою, і ми б таку допомогу надали, жодного скандалу б не було. Ми звернулись до США за такою допомогою, рівно як це робила, ще раз повторюсь, Польща, рівно як це робила, наприклад, Угорщина, чи Румунія це робить в даному випадку. Тобто, абсолютно немає нічого поганого, коли є певна модель, є можливість профінансувати і недостатньо коштів в державному бюджеті. Я ще раз повторюю, ми зараз знаходимося на тому етапі розвитку, на
якому країни, які сьогодні є членами Європейського Союзу, я маю на увазі ті, які близько до нас, і ми можемо покликатись на їхній досвід, наприклад, Польща, знаходились 20-15 років тому. І так, ви не повірите, вони звертались до Європи, звертались, ну, до Європи в обличчі Німеччини. Я це знаю точно, тому що точно працювала і розмовляла з тими людьми, які робили 15 років тому реформи. Профінансуйте, допоможіть, ба більше, принесіть свою культуру, наприклад, у банківський сектор, корпоративну культуру. Так, і ви не повірите, вони саме тому і змінювались, бо приходили ті моделі, приходили ті концепції, які вони реально імплементували у себе. І вони сьогодні Польща. Але, тобто, на жаль, що виділялись кошти у нас, і ті самі моделі і концепції розбивались опоріг, наприклад, неефективного використання, небажання, а подекуди гібридизації процесів. Коли казали, ну окей, ми тут давайте зробимо вигляд, прикриємось як фіговим листком, наче ми все зробили, на папері все буде правильно. І кошти використані, дивіться, і експерти є, і все працює, і моя нова поліція, і форму купили. Все зроблено. А, на жаль, нічого не працює, бо реформа – це трішки не про те. Тобто ви не вважаєте, що коли інша держава дає нашим чиновникам напряму через так звані реформи… Як це нашим чиновникам? Так, ну, вони напряму по фамілію не дають. Вони ж не дають Авакову, Арсену Борисовичу кошти. Вони тоді, дають міністерству. Я розумію. Тоді просто, якщо б конкретно давали фамілії, з неї б могли запитати. А коли дають на міністерство, у нас колективної відповідальності немає. Ви тільки що кажете про конкретно особам. Вони не дають особам? Звісно. Я говорю, що якщо подивитись на логіку цю, ну, тобто ви не вважаєте дивним все ж таки, що нашим державним органам надають гроші з-за кордону. Причому вимоги, які ставлять, вони в деяких випадках ми не знаємо про ці вимоги об'єктивно, а в деяких випадках, якщо, наприклад, це МВФ, то ми дізнаємося, що для того, щоб отримати гроші, повинні ми закони прийняти, повинні там вносити правки якісь та інші. Тобто є політична складова, фактично, умов отримання грошей. І ви вважаєте, що це нормально, що це відповідає Конституції і поняттю суверенітету України? Ми працюємо з МВФ з 1992 року. Жодного року не було, щоб ми не працювали з МВФ. Що ви маєте зараз на увазі? Що це нормально? Так, це нормально, бо з МВФ працює цілий світ. Більше 100 країн. МВФ, а зараз Сполучені Штати, інші. Та при чому тут МВФ? МВФ – це не Сполучені Штати. МВФ – це утворення, як ви знаєте, наднаціональне утворення. Якщо ми беремо конкретну реформу, дивіться, якщо гроші зараз йдуть була коронавірус, я ж вам кажу. Ну, дивіться, зараз був коронавірус, так, і 85 країн вишикувались в чергу, щоб отримати кредит з МВФ. Ви вважаєте, вони всі так само мають казати, як і ви, для чого нам працювати з донорськими організаціями, з кредитними установами, тому що вони точно не благодійна організація. Це установа, яка дає під малий відсоток, але кредит. Так. Угу. Так, і то це не це є нормально. Погано. Так. Зрозуміло. Тоді йдемо далі. От, наприклад, є такий журналіст Василь Муравицький. Нічого. Цей журналіст за часів Порошенка, він потрапив до в'язниці, я коротко розкажу його історію. Його звинуватили в тому, що він написав якусь статтю, яка маніпулює свідомістю. І там агент, я так розумію, російських спецслужб під кличкою «Пампух», він був зв'язуючим дзвіном, якщо на російській мові. І таким чином, це через рік зрозуміло, що справа дуже політизована, фейкова. А кому стало це зрозуміло через рік? Amnesty International, які признали Василя Муравицького в'язнем сумління і іншим багатьом міжнародним організаціям. Але тоді все ж таки, якщо Порошенко вже фактично був на етапі виборів, його випустили з в'язниці під домашній арешт. І він досі фактично знаходиться на домашньому арешті більше вже 2 років. Більше 2 років журналіст сидить на домашньому арешті, якого в міжнародному форматі навіть такі організації, як Amnesty International, признали в'язнем сумління. Ми бачимо Стерненка, який не сидить на домашньому аресті. Ми бачимо вбивць Бузини. Ну, я хочу він навіть не журналіст. Ну, він так, просто активіст. Ви ставите в один ряд зараз журналіста, який сидить на домашньому. Я хочу знайти логічний зв'язок. А це активісти. Так, у нас багато активістів. І таким, журналістів і таким чином, я от хочу зрозуміти, от чому людина, яка нікого не вбила, вона сидить роками на домашньому арешті, з фейковою, фактично, справою, з моєї точки зору. А так звані активісти, які вбивали людей, руках на яких кров, вони не сидять не те, що на домашньому арешті, там навіть в кримінальних справах їх визнають жертвами. Це як?
Ну, найперше, я точно не знаю, про яку справу саме ви говорите, коли кажете про пана журналіста Муравецького, тому що я вперше про неї чую, я справді не була ознайомлена з нею і не можу дати жодної оцінки. Ну, досить дуже ще резонансна справа. Ні, я не знаю. І про Amnesty International в цій справі я теж не чула. Ну, напевно, вона резонансна для когось, для мене вона не була резонансною, тому я дійсно не знаю. Але, якщо говорити узагальнено, я ще раз повторюсь, і я це вже пояснювала, це все від наших недореформованих органів. Нам справді варто відділити. Саме в тому і є великий цимес, як кажуть, що саме собою являє демократична правова держава. Це та четверта влада, яка називається судовою, чи третя влада, зараз третя влада, яка називається судовою, яка має бути відділена від держави. Тобто вона має бути незалежною гілкою влади, вона має бути відділена від президентської, управлінської, виконавчої вертикалі і всіх решта. І оцю, за цю незалежність тримається кожна правова держава. А якщо в такому випадку, як ви кажете, що навіть Amnesty International дає якісь, я не знаю, як це правильно сказати, резолюції, чи євродепутати, писали, так, пишуть листи і ще щось, ну, кульгає, бо я так розумію, домашній арешт цій людині давав саме суд, правда? Так, звісно, ну, і продовжує саме суд. Тому тут однозначно треба говорити про недосконалість судової системи. І я не думаю, що тут питання лише в тому, що пан Порошенко був тоді президентом. Це узагальнено. Тобто це не проблема лише одного журналіста. От ви назвали пана Бузину. Проблеми, я так він розумію, загинув. В цілому по системі. Ну, звичайно. Ми ж про це говорили з вами. Рік вже фактично Зеленський знаходиться при владі. Десь півроку в нього вже є повна картина ситуації щодо України, і свій генеральний прокурор, і інше. Чому ми не бачимо якихось певних дій щодо змінення цієї ситуації? Тобто нічого не змінюється, міністри не змінюються, тобто прокурори, начебто якась там реформа йде, а ми бачимо тільки, що кількість цих прокурорів скорочується, тобто ну, навіть ті прокурори, які там не пройшли якесь оцінювання, вимушені працювати далі, тому що ніким замінити. Ну, тобто немає якоїсь адекватної політики щодо реформування правоохоронних органів навіть у президента. І дивитись на те, що пропонували нам з-за кордону, як воно впроваджується, ну, ніякого теж результату фактично ми не бачимо. Чи є, от, з вашої точки зору, в принципі, у партії «Слова народу», у президента якісь бачення, якось виходить з цієї ситуації? Тому що ситуація дуже критична, я б навіть сказав. Ну, дивіться, найперше це питання, якщо взяти так предметно не до мене, а до моїх колег по фракції, тому що є у нас окремий комітет, який очолює Денис Монастирський, який займається, власне, і питанням реформи в правоохоронних органах. Якщо ми говоримо про законодавче забезпечення, я буду говорити як депутат Верховної Ради. Я не буду оцінювати діяльність або бездіяльність президента, тому що я не знаю, на якому етапі і його розуміння, і концептуальний підхід. Ну, ви як громадянин, можете, Україна, як громадянин, не так, мене не влаштовує та система, яка є, і той стан реформування, який є, так. Мене це не влаштовує. І я про це говорю публічно кожного дня. А Денис Монастирський вже представив, з вашої точки зору, якусь там логіку хоча б виходу з цієї ситуації, якийсь план? Так, певний план є. Ми приймаємо почасту рішення і дійсно вони набувають законної сили. Це вже певні закони, які вирівнюють ситуацію там, в кримінальному кодексі, ще щось. Але сказати, що це завершений етап – ні. Це тільки починається. І навіть Денису Монастирському, який є спеціаліст, який є керівником комітету, який точно всередині, зараз важко все-таки поставити правильні акценти, аби люди відчули ефект. Бо ефект є, але його не відчувають в цілому. Він, напевно, є певний точковий ефект. Я не буду зараз пояснювати, що в кожному законодавстві ми там виправляємо прогалини. Наприклад, правка Лозового, так? Коли випускали за цією правкою, ну, фактично, бандитів. І це було прийнято у формі закону. І тепер ми виправляємо, ми виправили цю, так би мовити, недопрацювання, назвемо, або перепрацювання. І таких точкових речей багато. Але суцільної такого картини про те, що змінюється ситуація кардинально, у мене такого відчуття немає. А от ми бачили всі, що пані Венедиктова, вона з трибуни розказувала, що от все буде у Стерненка підозра, чи по такій статті, чи умисне вбивство, чи при самообороні. Була така заява. Ми бачили, що там 20-30 активістів якісь пострибали біля дому президента під офісом СБУ. Це все освітили журналісти. І ми бачимо, що Стерненко не отримав підозру, а він
просто жертва, я так розумію. Чи не вважаєте ви, що пану Муровицькому теж треба подзвонити друзям, щоб там 20, 30, 50, може навіть 100 активістів пострибали біля дому президента, поображали президента? Можливо, тоді в нас правоохоронна система буде більш ретельно якось роздивлятися цю справу Муровицького і звертати увагу на те, що коли людина сидить два з чимось роки на домашньому арешті, це ненормально, з вашої точки зору. Ні, я так не вважаю. Я не вважаю, що треба кликати людей, які будуть приходити до дому президента, палити фаєри і кричати свої кричалки, аби якісь певні свої бачення вкласти в кримінальний процес, так? Або в кримінально-процесуальні дії. Але ж ви погоджуєтеся, що у цих людей є результат? Ні. А що ви взяли? Як Сергій Стерненко, він не підозрюваний, він жертва. Бо вже СБУ визнало, що це просто жертва. У нього немає ніякого там судового навіть процесу з цього приводу. Ну, тобто, а Муровицький сидить роками вдома. Наскільки мені відомо, там трішки глибша ситуація. Там декілька кримінальних проваджень, як ви знаєте. На нього було декілька нападів. Те, що я встигла побачити в засобах масової інформації. Тобто, тут я не можу сказати, що це результат. Ми бачили конкретно про епізод, коли він гнався 100 метрів і вбив людину. Якраз у цьому епізоді його визнали жертвою, а того, кого він догнав, йому в рамках кримінального провадження виписали підозру, що він начебто ініціатор свого вбивства, чи як. Я не знаю, навіть як сільською мовою об'ясне зрозуміти. Бо я щиро не так глибоко, як ви, поінформована, тому не знаю. Нічого не можу про це сказати. Ну, тобто, ви не вважаєте, що у нас все ж таки вуличне право більше має ваги, ніж законодавчі якісь основи, чи кримінальний кодекс, чи конституція? Ні. Немає жодного вуличного права. Ну, це вам так здається, чи ви все ж таки більш впевнені в цьому, що у нас немає прикладів цього? Тобто ви не вважаєте, що справа Стерненка – це просто приклад того, що у нас в Україні вуличне право домінує над кримінально-процесуальним кодексом та кримінальним кодексом? Ні. Ні. Тому що я вважаю, що ті люди, які виходили у справі Стерненка до органів, як я розумію, слідства, так, де перебував там пан Стерненко, я так розумію, це було СБУ чи що, куди вони там виходили, абсолютно ніяк не вплинули на цей процес, а якщо вплинули, то тоді ті люди, які приймали такі рішення, не мають що робити в органах. Ну, це теж позиція. А як от вважаєте, от чи є, в принципі, у нас перспектива в нашій правоохоронній системі, і от начебто верхівка змінилася, начебто йдуть якісь реформи, але от справа Стерненка, Микитася, Пашинського, Гримчака, фактично всі ці люди зараз на волі. Ну, тобто... Ну, як це Микитась на волі? Він так само отримав. Спочатку він був затриманий, був в СІЗО, як я розумію, якщо я пригадую правильно. Потім антикорупційний суд змінив зміну запобіжного заходу зробив, так. Ну, тобто, і тепер він є під домашнім арештом. Така спортивна рибалка. Такий самий має, як пан Муравський, як я розумію. Ну, не тільки, тому що там все ж таки він більше 2 років сидить на домашньому арешті, і йому чомусь, ну, суд не прагне змінити цю міру запобіжного заходу, хоча б логіки всього немає. Можливо, тут адвокати не допрацьовують. Але я так не вважаю, тому що там адвокати досить публічні і досить гарні. Можливо, ви краще знаєте, я не знаю. Але все ж таки, от ви, як громадянин України, ви вірите, що в партії «Слуга народу» якимось чином вдасться змінити цю ситуацію, коли в нас жодного фактично топ-чиновника не притягнули до відповідальності? Якщо не можуть притягнути до відповідальності там Стерненко, там Пашинського, таке інше, невже можна адекватно сприймати слова щодо того, як Зеленський розповідав пану Порошенку на стадіоні і говорив «я ваш вирок»? Ну, це вже просто жарт. Ну, побачимо. Дивіться, поки що тільки рік минув, і у нас ще є 4 роки. Але я далека від думки, що партія «Слуга народу» має ставити собі за мету когось садити в тюрму. Ну, ви зараз так сказали, що ви вірите в те, що партія «Слуга народу» і перерахували Пашинського, Стерненка. Якщо ми бачимо ці приклади… Я не можу навіть вірити чи не вірити, бо партія не садить в тюрму. Я запитую вас як партія, як людина. Ви вірите в те, що це, в принципі, якщо ми говоримо з переліку тих прізвищ, які ви назвали пана Гримчака, то так, його справа
справа уже передається до суду. Я слідкую зараз, тому що він нещодавно вкинув фейк, що, мовляв, його за однією статтею визнали невинним, там ледь не вибачилися, потім з'ясувалося, що це просто його декларування неправильне. І ніяк не стосується основної статті, за якою йому інкримінують серйозний злочин. А отже, по Гримчаку вірю, по самому Порошенку зараз дуже важко. 13 кримінальних проваджень, так, 13 справ, у всіх них він свідок. Дивна ситуація. Я категорично в цьому випадку, бо вважаю, що ми або маємо довести його винуватість, бодай би по одній, по двох справах, якщо ми говоримо про економічні зловживання, бо тут, мені видається, все-таки найбільше є перспектив. А якщо ми цього не можемо, тоді не треба було починати, бо ми створюємо неправильний, як я собі уявляю, візерунок для себе, як для держави, в цілому світі. Бо коли він каже, що це політичний тиск, а я переконана, що жодного політичного тиску немає, це дійсно юридичний процес, який має знайти своє логічне завершення в суді, то його слово важить більше, наприклад, на Заході. Наприклад, серед Європейського Союзу, куди ми прагнемо, так? Серед лідерів Європейського Союзу побутує зараз думка, що бідного Петра Порошенка переслідують. А це ж насправді не так. І ми всередині це знаємо. Я так розумію, що якщо ми не доведемо протилежне, Штатів і Америки, вони мають якісь інші, більш матеріальні відносини з паном Порошенком, ми, як бачили на практиці з Байденом, не можу зараз це довести, ані спростувати. Ми можемо тільки судити те, що ми бачимо в відкритих джерелах, але це теж не є доказом, скажімо так. І це можна обговорювати або ні, тим не менше. Для мене докази – це в суді. Якщо докази належні, якщо суд їх прийняв, от тоді ми будемо обговорювати це як доказову базу. Якщо експертиза, будемо обговорювати експертизу. Наразі ми не маємо жодного судового вироку по Петру Порошенку. Наразі він має право називати себе політичним переслідуваним. Хоча це не так. Я переконана, що влада його не переслідує і не має це на меті. А от довести, я вважаю, його винуватість або невинуватість, це теж залишимо людині презумпцію невинуватості. Якщо в суді ми не спроможні довести його винуватість, тоді треба вибачатись, речі, і казати, ми не ваш вирок. До речі, в Україні от презумпція невинуватості дуже цікава. Тому що, наприклад, якщо брати, як от намагалися притягнути до відповідальності, наприклад, Януковича, а в Януковича були гарні адвокати, тобто фактично навіть попри безліч порушень, все ж таки надали йому на першій інстанції вироки, не дивлячись на те, що особисто займався цим Луценко, так і іншим, ми бачимо негативний результат, тому що ми, очевидно, розуміємо, що якщо навіть і апеляція, і каса, і вища інстанція прийме рішення, що умовно Янукович в чомусь винний, тому що зараз він же не винний, тому що немає вже такого рішення, якщо навіть це буде, то зафіксовано стільки процесуальних порушень, що у ЄСПЧ просто не буде змоги зробити висновок, що Янукович винний. Вони фактично все ж таки будуть на стороні Януковича, тому що там з законом ті процесуальні дії, вони не мають нічого спільного. Тому що якщо працюють гарно адвокати, фактично неможливо, якщо брати довгу перспективу, і подання в ЄСПЧ притягнути до відповідальності і сказати, що ця людина винна. І ми бачимо тут таку цікаву річ, коли якщо ти олігарх, якщо ти можеш собі дозволити адвокатів, які можуть фактично, який би процес не був, вони все одно зроблять так, щоб справа роками просто розглядалася в суді. Просто роками, чисто технічно це можна зробити адвокатам. І якщо навіть дійдеться до вищої інстанції, фактично в ЄСПЧ 100% це все розвалиться. І ми бачимо такий сенс, що у нас все ж таки правосуддя і закон не один для всіх. Олігархи в нас понад законом, тому що вони мають змогу юридично себе захистити. А прості громадяни не мають такої змоги. І з цим, я навіть не бачу, щоб це питання виносилося якось і навіть Мін'юсті, чи навіть Верховній Раді, хоч на це навіть про це не говорять, що у нас все ж таки закон не один для всіх вже, навіть просто дивлячись на економічний стан конкретного громадянина.
Як ви вважаєте, це от у нас в Україні проблема? Ми так багато тем відразу в одному своєму, так би мовити, спічі зачепили, що мені зараз важко навіть акценти поставити. Тобто і економічні, і політичні, і юридичні. Запит на справедливість. Давайте узагальнимо. У людей є запит на справедливість, на соціальну справедливість. І тут зараз йдуть економічні моменти. На політичну справедливість. І дійсно на юридичну справедливість. Дійсно у нас закон не один для всіх. Це правда. І якщо у випадку з паном Януковичем йде до ЄСПЛ, те, що я бачила, знову ж таки, публічно, я переконана, що він виграє. А тому, що там Феміда з зав'язаними очима. Тут очевидно. І якщо це... І тут питання тепер до тих людей, що були процесуальними керівниками, в тому числі пан Луценко, який так піарився декілька років на цьому. Так вони це робили зумисно? Вони це робили за попередньою змовою? Тобто він знав, що вони роблять порушення заради того, що потім пан Янукович зміг в ЄСПЛ виграти суд? І визнати себе невинним. Ви подивіться, скільки утікачів з 2014 року відновили в своїх правах повністю свій статус. І зняли себе з розшуку в Інтерполі. І в інших судових інстанціях над, так би мовити, національних, в ЄСПЛ і так далі. І вже немає претензій практично до кожного з них. То до кого це питання за останні 5 років? Але ну, ж точно знаєте, не що, до президента що Зеленського. Не буде відповідальності ні в Луценка, ні в кого. Тому що це фактично неможливо довести. Тому що він може просто сказати, що я просто не вчився в університеті. І я ж не... Він же не має юридичної освіти, що ви ж мене візьмете. Він же не винуватий, що... Якісь дурні проголосували, що його без освіти взяли генпрокурором. Є таке. До речі, тоді інше питання. От нас в Україні записано в Конституції, що ми йдемо в світле майбутнє, верніше, не світле майбутнє, зараз перефразували, Європейська асоціація, Євросоюз та НАТО. Отак от. І ми бачимо крок на шляху в ту сторону, ми бачимо підписання асоціації. І ми теж бачимо зараз, що цей договір про асоціацію, саме економічна частина, вже за ці 5 років для економіки України наробила дуже багато лиха. І досить багато підприємців, бізнесменів, вони кажуть, що Україна втрачає кожен рік, і цей варіант про євроасоціацію саме в економічній частині потрібно змінювати, тому що фактично Україна не захищена перед потужним, фактично потужною промисловістю Європейського Союзу. І фактично ми все ж таки, аналізуючи, розуміємо, що був пан Назаров правий, коли розповідав, що нам потрібно спочатку все ж таки вкладати гроші хоча б 100 мільярдів в власну економіку, модернізувати її, щоб ми хоча б на одному рівні могли конкурувати, товари українські могли конкурувати, і тоді підписувати саме економічну частину Євроасоціації. Але зараз в односторонньому порядку її неможливо фактично розірвати, тому що там такі умови. От чи думає партія «Слуга народу» і ви особисто все ж таки розірвати цю асоціацію, чи змінити її настільки, щоб для українських підприємців було більш гарно вести бізнес в Україні і продавати свою продукцію в Євросоюз, тому що зараз вони в неконкурентних умовах? Ну, давайте вже, якщо ви зачепили і назвали прізвище пана Азарова, який, як ви кажете, був правий, я вважаю, він не був правий, тому що він... Чому? Попередньо, якщо ви пригадаєте, я тоді була міським головою і точно пам'ятаю, як на всій Західній Україні, на кожному білборді було розписано, як партія регіонів за Європейську асоціацію. І я це пам'ятаю дуже добре. Івано-Франківській області, Закарпаття. Вони доїхали до навіть високогірних районів, написавши, що ми йдемо в Європу і наше місце в Європі. А потім різко, буквально за тиждень, ми зрозуміли, що ми не витримуємо конкуренції. От якби цього не було, я б сказала, що Азаров був правий, а він був не правий. Він обманював 2 роки, розповідаючи про те, що ми нормально йдемо і будемо асоціованим членом. А виявилося, що можливо, ми і не збиралися нікуди йти. Можливо, він мав на увазі політичну частину цих... Ні, він мав саме економічну, бо асоціація, та асоціація, яку мав підписати Янукович у Вільнюсі, саме стосувалась економічної частини. Там не було про політику ані слова. Нас не брали в Євросоюз, а запропонували натомість ось таку асоціацію. Але все ж таки, ми так, ми, але якщо повернемося тепер до фактів, до він вийшов, асоціації... сказав, що потрібно там 150, якщо не помиляюсь, мільярдів. Так можна було сказати і 300, нам потрібно але, і 500 але все ж таки, мільярдів. Це інше питання. Зараз що робити в цій ситуації, зараз там шукати, хто тут винен, чи Майдан, чи Азаров, чи хтось інший, ну це риторично. Але ні, ви зачепили просто, що Азаров був правий. Ні, він не був правий.
в оцінках, коли вже було пізно, то він чисто логічно був правий. Якщо не дивитися на ці піар-компанії, які влаштували тоді Партія регіонів. А от ми дивимося зараз. От зараз ситуація в країні, зараз невигідні умови, і яким чином нам, як Україні, змінити цей договір про Євроасоціацію в економічній частині? Змінити цей договір про Євроасоціацію, чим зараз наше Міністерство економіки і успішно й займається. Ми звернулись до Європейського Союзу щодо перегляду квот, щодо перегляду принципів і конкурентного законодавства, конкурентно створюючого законодавства з Європейським Союзом. Це нормальна практика, нормальний процес, закладено в самій асоціації тези і принципи про те, що ми можемо звертатись, це гнучкі умови, які можуть бути переглянуті в кожному випадку по-іншому. Через 3 роки, через 4, там було все прописано, є дедлайни і є можливості. Зараз у нас, можу назвати прізвище, хто відповідальний, за це опікується пан Тарас Качка, заступник міністра економіки. Якщо ви підпишетесь на його сторінку, я там підписана просто і постійно черпаю інформацію, в яких напрямках і що саме вже змінено, яких квот вдалося досягти, інших, перегляду і так далі. І отже, цей процес гнучкий, він є тривалий, але він можливий. І в енергетичному співтоваристві, так, ми зараз теж повинні вимагати інших змін. Зрозуміло. І це все працює, так. І так воно і працює, і мало би працювати. А як ви вважаєте, коли от тоді, за часів Майдану, Європейський Союз, він тиснув на Україну для того, щоб підписали цей договір? Ну, це відкрита інформація. Вони знали у Європейському Союзі, що це будуть негативні наслідки для нашої економіки, тому що їх товари фактично будуть заходити на наш ринок в незрозумілій пропорції. А хто вам сказав, що вони тиснули? Де ви бачили факти цього тиску? Скажіть мені, будь ласка. Ну, ви кажете, це загальновідома факт. Загальновідомий. Ми бачили дуже багато європейських політиків на Майдані. Ні. Майдан – це вже після того, коли не підписали асоціації. Так. А звідки ви бачили тиск до цього? Звідки ви знаєте, що тиснули на Януковича, Назара? У вас є свідчення? Назвіть хоча б одне джерело, де звідки ви це взяли. Я так розумію, якщо дивитись на політиків, які виступали періодично на Майдані. Ні, давайте про Майдан. Майдан – це постфактум. Майдан – це результат, не підписання. Але все ж таки, на жаль, на час програми це окрема реальна тема. Але якщо просто подивитися, європейські політики, коли вони підписували фактично цю асоціацію, і з нашої сторони, якщо підписували цю асоціацію, вони розуміли, що для економіки України будуть важкі наслідки підписання цього документу? Ні, звичайно, ні, бо ніхто і не зараз не говорить, що це важкі наслідки. А які важкі наслідки? Назвіть мені приклад. Ну, хоч один важкий наслідок. Ну, тобто, ви... Ні, назвіть, що ви кажете, вони розуміли. Якщо навіть я не розумію, то що ви хочете за європейського політика? Скажіть, який наслідок ви маєте на увазі? Ну, українські товари, ну, наприклад, не в тих вотах. Приведіть мені приклад реальний втрати важких наслідків, призведення до важких наслідків підписання асоціації. Я вам після програми прям дуже багато зсилок з цього приводу вийшлю, з цифрами розписаними. Бо я би не була така категорична щодо важких наслідків для нашої економіки, ні. Ну, бо насправді ми можемо дійсно подискутувати на цю тему. Тому що ви ж тільки що казали, що у нас дійсно дуже перегляд квот, це різні речі. І треба переглядати умови, а зараз ви кажете, що... І це закладено в самій умові. Це в угоді про асоціацію, бо все змінюється. Змінюється ціна на сталь, нам треба переглядати. Змінюється ціна на нафту, нам треба переглядати. Змінюється ціна на бензин, на газ, нам треба переглядати. А як же? Це ж все змінює. Динаміка, коронавірус, нам треба переглядати. Ви вважаєте, що квоти таке інше, воно зв'язано просто з цінами, які в нас на ринку? Зі всім зв'язано, навіть з коронавірусом, як виявилось. Так? Так, це пов'язано, тому що ми є частиною глобального простору. І ці ланцюги логістичні, торгові, вони все змінюються, звичайно. І в тому і закладена, власне, в асоціації, і в угоді про асоціацію закладена така можливість. Ба більше, вони самі навіть спонукають, давайте переглядати, чому ні. Нам більш вигідно, на вам більш вигідно, давайте станемо, шукаємо паритет, шукаємо баланс, чому ні. Це нормальна європейська, це нормальна демократична практика. Тобто ви ми не раби, нас ніхто не колонізував. Тобто ви не вважаєте, що... Ні. Та дайте я договорю, що все ж таки ця от Європейська асоціація, вона руйнівна для економіки України. Ні, не вважаю.
Зрозуміло. Йдемо далі. Якщо от подивитися, як справи у пана Ситника в НАБУ, ми зараз бачимо, що якщо ініціатива хоч будь-яка йде щодо звільнення Ситника, бо він офіційно признаний в реєстрі навіть корупціонерів нас, ми бачимо, що зразу тоді скликаються посли G7, приїжджають до Зеленського, чи він до них, вони йому ноту протесту, і всі ці ініціативи кудись зникають. Чому у нас, от, я так розумію, Національне антикорупційне бюро очолює корупціонер? Останнє, коли приїжджали посли G7 до пана Зеленського, це було в Полтавській області, я добре це пам'ятаю, і просили або вимагали, як ви кажете, ноту протесту, хоча ніяких нот протесту, коли говорити дипломатичною мовою, звичайно, не було, щодо незвільнення пана Рябошапки, він був звільнений якнайшвидше, як ви пам'ятаєте. Тому не бачу в цьому кореляції. Я щодо Ситника говорю, а не ви кажете, приїжджають посли. Ну, якщо по Ситнику, ви знаєте, є факти, що приїжджали посли і ноту протесту по Ситнику. G7. Ну, я так розумію, якщо от дивитися навіть останню заяву, там от G7 висвітлили о тому, що Україна не буде йти шляхом європейських реформ, якесь таке було формулювання, якщо буде звільнений з НАБУ пан Ситник. Ну, це була офіційна заява. Ні, такої заяви не було. Ви дещо, ну, або своє трактування, або в нас різні заяви. Те, що я бачила, там говорилось про те, що все має відповідати духу і букву закону. Дійсно, в законі немає підстав, для, якщо ми зараз говоримо, для корупціонера Ситника, щоб він був звільнений саме з цих підстав. Є аудиторська перевірка НАБУ, що можна теж зробити, провести і так далі. Його власна заява, ну і там далі. Є підстави для звільнення. Такої підстави нема. Саме з цим пов'язані законопроекти, які є зареєстровані в парламенті, щодо внесення змін до закону про НАБУ, де серед підстав буде, зокрема, набрання чинності вироку судом по корупції. Все. Ну, то, йдеться про законність. І це дійсно, на це вказували наші партнери. А щодо результативності реформ НАБУ? Тобто, знову ж таки, ви мені задаєте питання до... Я не монастирський, я не колега з комітету. Я просто хочу зрозуміти, які настрої от у партії «Слуга народу» щодо цього відомства, яке, на яке витрачається мільярди гривень з бюджету України. Якщо витрачається мільярди гривень, повинен бути якийсь результат. Ми бачили результат. Якщо не помиляюсь, 15 там, приблизно тисяч гривень повернули, вони, ну це смішно просто. Ну, звичайно, що це тобто... неправда. Про 15 тисяч гривень йшлося про три перших місяці, і серед них 3400 – це саме сплата штрафу за корупцію Ситником. Ну, тобто це не те. Якщо ви подивитесь реально, скільки коштів було звернено, тобто стягнено і повернуто до держави за діяльність НАБУ, це набагато більше, і це, звичайно, не вимірюється в жодних тисячах гривень. Не це про сотні мільйонів. Тобто це і земельні ділянки, це і майно. Ну, тобто, давайте не спрощувати. Хоча дійсно була така інформація, що за перших три місяці ледь не 15 тисяч гривень поступило від, так би мовити, рішень судів за зверненнями НАБУ. Тим не менше. Ми зараз говоримо про партію «Слуга народу». Mm-hmm. Я не буду за неї говорити, бо не є уповноважена. Я не знаю, як зараз кожен, бо кожен має свою думку. У нас є фракція, і ми на фракції якби консенсусом вирішуємо, яка буде позиція фракції. Але можу сказати свою позицію щодо діяльності НАБУ в даному випадку. Mm-hmm. Якщо ви щиро запитаєтесь у експертів, а я це зробила для себе, і у тих людей, хто має дотичність до цього органу, чи є вони корумпованими, наприклад, як звучить звинувачення в суспільство щодо судової системи, щодо органів судів, так? Ні, не є. Ви бачили багато скандалів або, наприклад, журналістських розслідувань про те, що органи НАБУ є корумпованими. Чи вони беруть хабарі, чи вони зливають справи. Так, подекуди ми це чуємо. Але коли ми говоримо узагальнюючи, я не маю підстав вважати і не буду про це говорити публічно, що вони є корумпованим органом. Тепер щодо Ситника. Справді, він має протокол про корупцію. І я публічно закликала пана Ситника написати заяву, добровільно написати, навіть якщо немає підстав на звільнення. Ну, бо виглядає трішки, знаєте, так, когнітивний дисонанс у мене, коли людина має протокол про корупцію і бореться на чолі антикорупційного органу з корупцією.
Однак він прийняв рішення не писати заяву, вважаючи, що його місія ще не виконана, це його цитата, і залишається на своїй посаді. І ми прийняли рішення внести зміни до закону і законним руслом внести до переліку підстав Я, до речі, знайшов цю заяву якраз дослівно цих от G7. Тут вони розповідають, що вони продовжують підтримувати незалежні антикорупційні установи України та їхню відповідальність справі боротьби з корупцією на найвищих рівнях. Ми підтримуємо те, чого український народ вимагав під час Революції Гідності та продовжує вимагати щодня з того часу. Законодавство, яке порушувало незалежність цих інституцій, загрожує траєкторії реформ в Україні та підтримці міжнародної спільноти. Іде там проситник, тобто, ви казали, що вони артикульовано вони проситника ж говорять. Вони продовжують підтримувати незалежні антикорупційні установи України. Так. І якщо тому питання тоді якраз набу. Було щодо звільнення Ситника, якраз були те, було б дивно, якби посли G7 не підтримали незалежні антикорупційні органи. Ми ж розуміємо, що це дипломатичний язик, мова, і це теж, в принципі, тиск на нас, як на державу Україна, для того, щоб, якщо подивитися цю заяву, прямий. Де ви бачите прямий? Ви знаєте, що таке прямий, а що таке опосередкований тиск? Чим для вас прямий від опосередкованого відрізняється? Ну, я вважаю, що якщо такі ноти лунають від G7, це то не це нота. Все ж таки це нота? Ну, якщо ми говоримо дипломатичною мовою, офіційна ну, заява. Так. Якщо все ж таки більш коректно, це заява. Ну, і це ви вважаєте, що це нормально. І де ви побачили там тиск? Вони пишуть, що вони будуть продовжувати підтримувати траєкторію руху, задану на Революції Гідності, антикорупційним органам і так далі, законність і там законослухняність. Що, де тут тиск? Ну, тобто вони, до речі, покажуть. Конкрет... Ну, тиск – це вказівка на щось зробити або не робити, правильно? Ви зараз хочете зробити закон, щоб неможливо було ж там корупціонерам займатися ці посади. І не тільки Ситнику. Ми говоримо про всіх решта керівників органів НАБУ, які Ситник же ж не експропріював місце, правильно? Він ж лише людина, яка сьогодні є, а завтра нема. А ми в закон внесемо серед підстав. Я вважаю, законодавець помилився, коли не вніс саме такої підстави. Тому що, ну, дивно, правда, коли немає підстав для звільнення, коли людина отримала протокол про корупцію. Так от вони як зараз про це і кажуть, що законодавство, яке порушувало незалежність цих інституцій, вони ж можуть трактувати, що це законодавство, яке ви ініціюєте, порушує траєкторію реформ і порушує незалежність цих інституцій. Ну, а як ви бачите тут тиск? Ну, ми далі продовжуємо голосувати за цей закон. Це тоді трактування дипломатичної мови. Ні, ну я ж кажу, очевидно, вони можуть радити, вони можуть рекомендувати, вони мають на це право. Дуже мало часу, але все ж таки, останнє питання, яке я дуже б хотів задати. Так. От ми зараз бачимо другий етап медицинської реформи. І розуміємо, що міністр охорони здоров'я, він намагається зараз відновити фінансування лікарень наших на рівні 2019 року. Він вже це робить? І на це потрібні гроші. Потрібно з бюджету десь їх взяти. Тобто, якщо це не кредит, потрібно з якоїсь сторони їх взяти. Чи це буде прокуратура, чи армія, чи пенсіонери, чи підприємці. Ну, звідки будуть гроші брати? І звідки планують брати гроші, щоб відновити фінансування? З ущільнень кордону, з скасуванням скруток в податковій системі. От там треба брати гроші. Не з армії і не з пенсіонерів. А коли ми бачимо і чуємо пана Уманського і інших, наприклад, високопосадовців, які вказують на те, що ми маємо дірявий кордон, коли заїжджає, наприклад, фура мобілок, так, мобільних телефонів або комп'ютерів, а виїжджає або до Києва доїжджає партія зеленого горошку, ну тоді нам ніколи не вистачить жодних коштів. Нам треба знайти можливість і, так би мовити, поскрісті пасусєкам, я буду зараз жартувати, і знайти можливість додаткових надходжень і збільшення дохідної частини. Не перерозподіл видаткової, не перерозподіл того, що є, в когось забрали, де вірве, а де наточить. Ні-ні-ні, не з пустого в порожнє, а додаткові надходження. Але ж розумієте, що контроль вже... за використанням, в тому числі, в медичній галузі. Бо коли ми купуємо, наприклад, халат, який коштує 250, нормально, в роздрібну там, чи в оптом, нема різниці, за 500, то є питання до тих людей, хто проводить такі закупівлі. І от зараз тих 65 мільярдів, які були виділені на боротьбу з ковід, в тому числі це йдеться і про фінансування, ви знаєте, так, медичних закладів і так далі, мають бути перевірені до кожної копійки. І от коли люди, які зараз проводять такі закупівлі, побачать, що держава здатна на ефективний контроль, то
тоді стане все легше, і ми її кошти вивільнимо, і знайдемо на фінансування, все буде нормально. Якщо я правильно розумію, ці кошти, які там в фонді для боротьби з COVID, вони будуть витрачені на фінансування лікарів на рівні 2019 року, правильно розумію? В тому числі, так. І гроші, які будуть теоретично надходити, якщо будуть ліквідовані якісь скрутки і водівнички. Так. І цього вистачить, тобто не потрібно якогось секвестра бюджету робити. Я переконана. Як тільки ми попрацюємо з митницею, ну, місяці три треба зробити, щоб не смотрящі возили чемоданчики до Києва чи ще до когось, а реально працювала митниця, реально працювала податкова система, яка унеможливить, так би мовити, продаж повітря, як це називають, так, коли ПДВ вимивають, примивають і так далі. Все буде нормально, і ми побачимо і дохідну частину збільшено, а того гляди, і МВФ не треба буде звертатись. А які сроки до цього? Тому що вже два місяці фактично багато дуже медиків вже залишилися фактично на вулиці, тому що вони не отримують зарплатню. Наразі ми будемо дотувати це справді, шукати з державного бюджету, і буде, наприклад, кредит МВФ, як я розумію, він теж буде направлений саме на медичну галузь, в тому числі. А якщо не чіплятися до кредиту МВФ, який дуже багато обіцяє, у нас є 65 мільярдів зарезервовані, вони вже є. Тобто, а які сроки все ж таки, що відновлять фінансування на рівні 2019 року, тому що це питання дуже принципове для медиків? Це питання задасте Степанову, це не до мене. Я точно не займаюся відновленням строків, або знаю, за які строки буде відновлене фінансування. На жаль. Так. Але все ж таки, я нацбезпека і оборона. Питайте мене по нацбезпеці, там я більше розуміюсь. Але все ж таки, дякую вам, що ви прийшли до нас у програму. Я дуже хотів би, щоб ми ще спілкувалися в такому форматі, коли буде вже більше фактажу, і ми більше можемо розібрати дуже цікаві теми, які турбують дуже багатьох реально українців. Дякуємо вам. Дякую. Це була програма «Без протоколу». В гостях у нас була народний депутат України від фракції «Слуга народу» Ірина Верещук. З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!